Схожа аварія сталася і в Україні, на Львівщині, без трагічних наслідків, але лише тому, що на мосту в момент обвалу нікого не було, і це диво, адже зруйнована переправа – це частина дороги державного значення Львів-Луцьк. За кілька днів до аварії місцеві жителі попереджали дорожні служби про небезпеку і просили виправити ситуацію. Чому ніхто цього не зробив, дізнавалася Христина Гашенко. Бетонний міст через західний бух протяжністю 25 метрів обвалився напередодні ввечері. Місцеві жителі розповідають, передбачали, що переправа ось-ось упаде. На ній кілька днів тому помітили чималу тріщину. В п'ятницю чоловік віз маму до церкви, вже з'явилася та тріщина. Ми в неділю проїжджали, ми бачили, тобто фури, які проїжджали, вони всі підскакували. Була тріщина, його треба було однозначно перекривати. Чоловік... Чого його не перекривали? Так, чоловік просто... казав, каже, він свята не витерпить. Каже, він впаде 100%. Про те, що міст тріщить по швах, попередили шляховиків у соцмережах, оприлюднили фото із величезною ямою та щілиною. Він хитався, то міст, там були такі, ну, якби дири на ньому. Але... постійно залатували ті дири, постійно, так, а вони все падло. Переправі 60 років, і це єдина коротка дорога із Львова до Луцька. За словами місцевих, шляховики, які раніше його ремонтували, про небезпеку попереджали. І вони казали, що ми його укріпляємо, але його конче робити, тому що там все всередині гниле. І як вони приймали той міст? Вони ж бачили, що там є. Всі бачили і всі знають, закривають очі, поки так, як в нас завжди, поки не станеться біда. У сусідніх селах ані аптек, ані шкіл, лише один продуктовий магазин. Від зруйнованого мосту до районного центру 7 кілометрів. Тепер, аби туди дістатися, жителям ближніх сіл доведеться витрачати значно більше часу. Щоб дістатися до цивілізації, потрібно об'їжджати щонайменше 30 кілометрів. Дорога дальністю 30 кілометрів, але вона вбита вщент, і там не проїхати навіть не кожною легковою машиною, хіба що на дуже високій посадці. А більш безпечний шлях матиме десь 90 кілометрів приблизно. Тож, аби зекономити час, люди на свій страх та ризик усе одно переходять через зруйновану переправу. То вже краще якось тут перебратися на цей. Страшно, ну а що робити? У службі автодоріг області кажуть, міст упав через вантажівки, в'їзд, яким сюди забороняли, бо ж переправу ще 5 років тому визнали аварійною. Я говорю ще раз. Повторюсь, що це все руйнація відбулася внаслідок проїзду тут техніки, яка мала надлишкову вагу. Міст планували ремонтувати. Цього року споруду внесли до списку національної програми відновлення. На роботи із держбюджету передбачили майже 80 мільйонів гривень. Проте таких аварійних переправ на Львівщині ще з півсотні. Та чи доживуть вони до великого державного ремонту і хто відповідатиме за можливі наслідки, шляховики не кажуть. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.